чому полягати буде розширення доходних джерел загального фонду місцевих бюджетів? Це 100% плати за надання адміністративних послуг з державного бюджету, воно зараховується до державного бюджету, ви бачите, зараз до місцевих. 100% державного миту. Нове, таке, скажімо, напрямок, який мав би дати ресурс основний, це 10% податку на прибуток підприємств приватного сектору економіки.